29 листопада в адмінбудинку провели штабне тренування з органами управління та силами цивільного захисту Ставищенської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області. Командно-штабні навчання органів управління цивільного захисту є однією з основних форм практичної підготовки керівного складу і фахівців органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, діяльність яких пов'язана з організацією і здійсненням заходів цивільного захисту, керівників підрозділів, служб, формувань, сил цивільного захисту та їх органів управління. Відкрив зібрання голова Ставищенської райдержадміністрації Володимир Репета, який поінформував, що основними завданнями з проведення таких зустрічей є поглиблення теоретичних знань, необхідних для проведення заходів із цивільного захисту, відпрацювання злагодженості дій органів управління та сил цивільного захисту під час проведення заходів цивільного захисту. Проведення оцінки стану готовності органів управління та сил цивільного захисту до дій, спрямованих на запобігання і реагування на надзвичайні ситуації. Впровадження в практику передового досвіду з підготовки органів управління та сил цивільного захисту. З метою підвищення злагодженості дій органів управління, підготовки та підтримки високого рівня готовності органів управління та підпорядкованих їм сил цивільного захисту до дій за призначенням, а також удосконалення взаємодії між органами виконавчої влади, підприємствами, установами та організаціями, до участі у тренуванні було запрошено керівний склад району, керівників спеціалізованих служб Ставищенської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Київської області, структурні підрозділи Ставищенської райдержадміністрації, представників Ставищенського районного відділу головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Київській області, Ставищенського відділення поліції, членів районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, місцеву дорожню службу. Головною темою до розгляду було питання дій органів управління та сил цивільного захисту Ставищенської районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на автошляху Київ-Одеса в осінньо-зимовий період. Під час тренувань його учасники мали можливість досконалити злагодженість та оперативність в роботі керівного складу органів управління та сил цивільного захисту Ставищенської районної ланки, поглибити теоретичні знання, набути вміння з управління силами і засобами під час умовного проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт, провести оцінку здатності ланки до дій з ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру.